Радикальні філософські життєствердні та актуальні творчі інсталяції в Пінчук-арт-центрі. Культурний простір офіційно відчинив двері для охочих оглянути роботи 20 номінантів на премію Пінчук-арт-центр. Усі митці – українці до 35 років, один з яких стане переможцем конкурсу. І цьогорічні роботи суттєво відрізняються від минулих. Більше позитиву, менше агресії чи безвиході. Кожен автор створив унікальний діалог з аудиторією. І про цей меседж розкаже Наталя Луценко. 3D-окуляри, які просвічують стіни, або ж скромні скляні окуляри, припорошені попелом. Різні перспективи сучасності очима українських митців. І стіни, і підлога Пінчук-арт-центру в інсталяціях 20 номінантів на одноіменну премію. Даніл та Андрій жартують. Поки створювали свою роботу, стали журналістами. Інсталяція про трагічний інцидент 96-го у Кам'янську, коли трамвай у місті зійшов з рейок. Митці добули фото і відеофакти, щоб пригадати той день. Однак їхній перформанс и про сучасные реалии. Вот тут вот сейчас современное состояние электротранспорта, именно трамваев этой модели на территории Украины. За последние 10 лет? За последние 10 лет. Вот. Это разные поломки. Также интересен тот факт, что водителями трамваев в основном являются женщины, это женский труд. И пока хлопцы сфокусировались на фактах, художница Анна Звягинцева занурилась у коллективное несвідоме. Несуттєві повсякденні речі часто можуть стати витвором мистецтва. Люди і не замислюються, що коли гасять цигарки об стіну, можуть створити творчий візерунок. Такі деталі завжди у центрі уваги авторки. Художниця не просто бачить куток для паління чи металевий каркас. Для неї такі локації несуть історичне значення і особливо варті уваги. Люди із дня в день відкривають двері і на мармуровій підлозі створюються якісь такі лінії. Я просто почала помічати майже на кожному шляху такі речі. На відкриття виставки номінантів завітала і південноафриканська художниця, переможеця минулорічної премії Future Generation Art Prize Дінео Сешебо Папе. Дівчина представляє в арт-центрі персональну виставку, однак українськими роботами щиро захоплена. Це цікаво і провокативно водночас. Тут історія, і спогади, і абстракція. В мене стільки вражень від сучасних робіт, і я чи не про кожну розмірковую. Олексій не фокусується на окремій інсталяції. Однак для нього важлива загальна атмосфера вернісажу. І 2018-го вона інша. Я сьогодні зайшов, коли дивився вже кілька залів, перше відчуття було, що ця виставка сильно відрізняється від тех, что были до нее, именно своей целостностью какой-то вот и необычностью. Тут мінімум безнадійності і достатньо позитиву, каже соліст гурту «П'янобой». Музикант переконує, якісне мистецтво – це не просто гарна картинка чи багато екстравагантності. Головний критерій – має виникнути внутрішній резонанс. Мені здається, що ця виставка в цілому вона добріша. От чисто в емоційному плані, мені здається, що вона трішечки більш якась життєстверджуюча, на мою думку. Тобто були більш брутальні речі в минулі рази. Життєстверджені чи брутальні, філософські або ж соціально важливі – усі 20 робіт українських номінантів у стінах Пінчук-арт-центру до 23 травня. За місяць у квітні конкурс оголосить переможця. Наталя Луценко, Максим Костенко, «Факти», ICTV.